Вітаю! Наш сьогоднішній розгляд вимагатиме, скажімо так, неабиякої інтелектуальної дисципліни. Ми збираємося препарувати тему нащадків Зевса з майже хірургічною точністю. Розумієте, ми не будемо дивитися на них просто як на персонажів міфів. Ні, ми розглянемо їх як живі прояви одного фундаментального парадоксу. З одного боку, прагнення Верховного Бога встановити космічний порядок через закон, через структуру, а з іншого – невпинне породження хаосу через його, незліченні зв'язки. Кожен нащадок, кожен син чи донька – це, по суті, змінна у надзвичайно складному рівнянні, що визначає долю як богів, так і смертних. І ось наша центральна теза, яку ми будемо розгортати протягом цього симпозіуму. Саме в цьому потомстві, в його природі, криється ключ до розуміння динаміки влади, долі та бунту в усій олімпійській системі. А ось і наша інтелектуальна карта на сьогодні. Це структура, якої ми будемо суворо дотримуватися. Ми проведемо ретельний, майже клінічний розтин цієї теми, рухаючись розділ за розділом без поспіху. Почнемо з першопричини – божественного розколу в шлюбі Зевса і Гери. Це фундамент. Потім проаналізуємо їхніх законних спадкоємців, далі позашлюбних олімпійців, тих, що змінили сам пантеон. Після цього перейдемо на землю, до напівбогів-царів, дослідимо героїчний архетип на прикладі найвідоміших синів Зевса і завершимо все аналізом їхньої ролі в Троянській війні. Хочу наголосити, це не просто розповідь, це структурний аналіз. Отже, секція перша. Ми починаємо з епіцентру, з первинного тектонічного розлому, якщо хочете. Тому що перш ніж аналізувати дітей, ми зобов'язані дослідити сам шлюб, який став джерелом нескінченної напруги. Відносини Зевса та Гери – це не просто сімейна драма, це щось набагато глибше. Це фундаментальний конфлікт між, скажімо, законом, який уособлює Гера, богиня шлюбу, та безмежною волею і владою, яку уособлює Зевс. І саме з цього розколу, з цієї тріщини в основі світобудови випромінюються всі подальші хвиль хаосу, що формують увесь міфологічний ландшафт. Добре, глава перша. Гнів королеви. Якщо говорити функціонально, Гера є богинею священних уз шлюбу. Це її сфера відповідальності. Проте, якщо подивитися на її міфологічний наратив, то він майже повністю складається з актів помсти. Вона, не маючи змоги покарати самого Зевса, спрямовує свій гнів на його коханок та їхніх дітей. Класичні приклади, які задокументовані в численних текстах, включають її переслідування Титаніди Лето, що змусило ту бідолашну блукати світом у пошуках місця для пологів. Або згадаємо, як вона обманом змусила смертну принцесу Семелу подивитися на істинний вигляд Зевса, що буквально спалило її, чи як вона перетворила Іо на корову і наслала на неї гидзя. Кожен такий акт – це демонстрація її влади і водночас її ж безсилля. Зачекай, давай зупинимось. Ось це формулювання на екрані «карає жінок за невірність свого чоловіка». Воно, приховує таку складність, яку ми ще навіть не почали розбирати. Давай подивимось на це під зовсім іншим кутом. Подавати її дії як прості ревнощі – це надто спрощено. І, відверто кажучи, це продукт патріархального погляду на міф, який повністю ігнорує її функціональне політичне призначення як цариці богів. Це не про психологію, це про політику. Подивімося уважно на цю таблицю і проаналізуймо паттерн. Отже, Лето. Дія Зевса – це зв'язок, що має народити двох могутніх богів – Аполлона і Артеміду. Реакція Гери – вигнання. А тепер головне – космічний наслідок. Це ж потенційна поява нових центрів сили, що можуть дестабілізувати Олімп. Олімп, де її законний син Арес вже є, але, будемо чесними, не користуються повагою батька. Дії Гери – це спроба запобігти політичному зсуву. Далі Семела, мати Діоніса. Народження Бога від смертної жінки – це ж розмивання межі між божественним і людським, а це пряма загроза космічному порядку. Гера, знищуючи Семелу, намагається відновити цю фундаментальну межу. Це не ревнощі, це охорона онтологічних кордонів. І нарешті Алкмена, мати Геракла. Гнів Гери триває все життя героя. Чому? Тому що Геракл – це потенційний узурпатор, напівбог, який зрештою отримає безсмертя і місце на Олімпі. Кожна дія Гери – це відчайдушна, хоч і жорстока, спроба зберегти статус-кво і цілісність інституту божественного шлюбу, який її чоловік, сам гарант закону, систематично руйнує. Але ж жорстокість її методів, спрямована саме на невинних, свідчить про особистий емоційний компонент, а не лише про холодний політичний розрахунок. Вона ж карає жертву, а не кривдника. А як інакше?
Кривдник – це верховна влада. Вона не може атакувати його напряму, тому використовує єдині доступні їй інструменти, атакує його активи, його спадщину. Вона не просто ревнива дружина, вона королева, що бореться за збереження свого королівства від внутрішньої загрози, яку становить сам король. І це плавно підводить нас до глави 2 «Генезис Гефеста». І ось тут ми стикаємося з фундаментальною суперечністю в першоджерелах, яка має насправді величезні наслідки. Гесіоду в своїй теогонії чітко називає Гефеста сином Зевса і Гери. Однак у гомерівському гімні до Аполлона та інших джерелах стверджується дещо інше, що Гера народила Гефеста самостійно, розгнівана тим, що Зевс сам народив Афіну зі своєї голови. Ці дві версії – це не просто різні історії, це дві абсолютно різні теологічні та політичні парадигми. Перш ніж ми підемо далі, ми просто зобов'язані деконструювати саму ідею божественного народження. Що це взагалі таке? Розглянемо для початку версію Гесіода. Якщо Гефест – син Зевса і Гери, він є частиною встановленого порядку, законним продуктом союзу. Тоді його каліцтво і подальше вигнання з Олімпу стає символом, недосконалості, яка може існувати навіть у законному священному союзі. Зачекайно. Деконструкція божественного народження означає, що ми маємо проаналізувати, що саме означає народження для богів. Для смертних – це біологічний процес, а для богів – це політичний акт, це створення нових сфер впливу. Версія Гесіода ніби легітимізує Гефеста, але його каліцтво робить його, так би мовити, другосортним законним сином. І це, звісно, підкреслює перевагу Ареса, бога війни. Це підтримує патріархальну структуру. А тепер розглянемо другу версію, гомерівську. Якщо Гера народжує Гефеста сама, це ж радикальний акт партеногенезу, це прямий виклик Зевсу. Вона, по суті, каже, ти можеш народити мудрість, Афіну зі свого чоловічого розуму? Добре, а я можу народити майстерність, Гефеста, зі свого жіночого тіла, і ти мені для цього не потрібен. У цьому контексті її відраза до його каліцтва набуває зовсім нового значення. Можливо, вона бачить у ньому не просто фізичну ваду, а відображення її власного гніву та образи, такий собі недосконалий продукт її люті. Саме так. Ця версія перетворює Геру з пасивної жертви на активного гравця, здатного на божественне творіння. Це теологічний акт сепаратизму. Політично це означає, що влада творення не є монополією Зевса, і це ставить під сумнів саму основу його влади. Отже, питання про походження Гефеста – це не якась дрібна деталь. Це питання про баланс сил на Олімпі. Це ідеально підводить нас до другої секції. Добре, якщо позашлюбні діти породжували хаос, чи означає це, що діти, народжені в законному шлюбі, автоматично несли порядок? Чи, можливо, вони просто втілювали іншу, більш легітимну форму того ж самого хаосу? Ми дослідимо законних спадкоємців, щоб зрозуміти, чи змогли вони взагалі виконати функцію стабілізації системи. Отже, глава 3. Арес. Згідно з Гесіодом, це єдиний законний син Зевса і Гери. Його сфера – війна. Але тут надзвичайно важливо провести чітке розмежування. Якщо його зведена сестра Афіна, народжена з голови Зевса, уособлює стратегію, мудрість ведення війни, тактику, то Арес є втіленням чистої, нестримної, тваринної бойової люті. Це війна як первісний інстинкт, як кривава бійня заради бійні. Стоп! Бойова лють. А що це насправді означає? Це психологічний стан? Чи це божественне втручання? Перш ніж ми продовжимо, ми повинні дати визначення цьому визначенню. Давай розберемо грецький термін «менос». Так, слушно. У гомерівському епосі менос – це особливий стан, в який впадає воїн. Це наче божественна енергія, що раптово наповнює його над людською силою і люттю. Питання в тому, чи є Арес просто персоніфікацією цього стану, метафорою для викиду адреналіну, так би мовити, чи він є активною силою, яка буквально входить у воїна, позбавляючи його розуму і перетворюючи на машину для вбивства. І це ж фундаментальне питання про свободу волі та відповідальність. Якщо перше, то воїн повністю відповідальний за свої звірства на полі бою. А якщо друге, то він лише знаряддя в руках Бога, що фактично знімає з нього провину. Коли Діомед в Іліаді ранить Ареса, він ранить Бога? Чи він просто долає власний страх і лють, уособлені в цьому божестві? Відповідь на це питання змінює все наше розуміння ролі Ареса в грецькому світогляді. Розглянемо ключові моменти його біографії. Народжений у законному шлюбі, він, за іронією долі, стає символом руйнування шлюбу іншого бога.
Його роман з Афродітою, дружиною його зведеного брата Гефеста, є центральним епізодом. А момент, коли Гефест ловить їх у невидиму сітку, це момент космічного приниження. Майстерність і розум перемагають грубу, неконтрольовану силу. Гефест запрошує всіх олімпійців подивитися на це видовище. І що найважливіше – реакція Зевса. Гомер пише, що Зевс та інші боги вважають цю сцену розважальною, вони сміються. Це показує ставлення верховного бога до свого законного сина. Він не є джерелом гордості чи порядку, він скоріше об'єкт глузувань. Арес, бог війни, постійно програє – і Афіні, і Діомеду, і Гераклу. Це підкреслює грецький ідеал переваги розуму над грубою силою. Тепер ми переходимо до третьої секції, і це надзвичайно цікава категорія. Це діти, народжені поза шлюбом, але які, на відміну від смертних героїв, піднялися на Олімп і стали повноправними членами пантеону. Вони принесли з собою блиску мистецтва, світла, пророцтв, але водночас і нові, витонченіші форми хаосу, кидаючи виклик усталеному порядку. Глава 4. Аполлон і Артеміда. Їхня історія, що цікаво, починається з болю та переслідування. Згідно з гімном Калімаха, гнів Гери був особливо сильним, тому що вона знала пророцтво – Лето народить сина, який буде більш улюбленим Зевсом, ніж її власний син Арес. Тому Гера заборонила будь-якій землі, що має коріння, дати притулок Лето. Це змусило Титаніду блукати, доки вона не знайшла плавучий, безкорінний острів Делос. Саме народження цих богів – Аполлона, бога порядку, та Артеміди, богині дикої природи, було актом, що відбувався всупереч волі королеви Олімпу. Тобто їхнє саме існування – це не просто нагадування про зраду. З самого початку воно було політичною загрозою. Їхнє народження було перемогою над волею королеви і, по суті, створенням нового потужного політичного блоку на Олімпі, який був лояльний безпосередньо Зевсу. Ведучий 1. А тепер переходимо до глави 5. І тут ми занурюємося в один з найглибших і, можливо, найменш відомих широкому загалу міфів – історію Загрея. Важливо розуміти, це не стандартна олімпійська міфологія, це орфічна традиція, езотеричне вчення. Згідно з ним, Зевс, перетворившись на змія, спокусив власну доньку Персефону. Від цього, скажімо прямо, інцестуального союзу народився Загрей. І що найважливіше, Зевс проголосив цю дитину своїм спадкоємцем. Він посадив маленького Загрея на трон і вручив йому блискавку. Це був би повний переворот встановленого порядку. І знищення Загрея відбувається поетапно, з майже ритуальною точністю. Крок перший – Гера, знову діючи як захисниця статус-кво, вступає в змову зі старими ворогами – титанами. Крок другий – титани, розфарбувавши обличчя білим гіпсом, щоб їх не впізнали, заманюють дитину іграшками, зокрема дзеркалом. Коли Загрей дивиться на своє відображення, він відволікається. Крок третій – титани нападають, розривають його на шматки і з'їдають. Це акт ритуального канібалізму, спроба поглинути божественну силу. Крок четвертий – втручається Афіна, вона рятує серце, єдине, що залишилося. І крок п'ятий – Зевс використовує це серце, щоб відродити Загрея через Семелу, даючи йому нове ім'я – Діоніс. Зачекай, давай тут зупинимось. Ця послідовність – це не просто ще один міф про смерть і відродження. Це справжній теологічний переворот. Давай розберемо символізм, бо він колосальний. По-перше, створення людства. В орфічній традиції Зевс спопилив титанів за цей злочин. Із їхнього попелу, який був змішаний з божественною сутністю з'їденого ними Загрея, виникло людство. Що це означає? Це означає, що людина має подвійну природу – титанічну, тілесну, грішну і діонісійську, духовну, божественну. Це, по суті, грецька концепція первородного гріха. Тобто ми всі несемо в собі провину титанів за вбивство Бога, але водночас і іскру самого вбитого Бога, яку можемо звільнити. Абсолютно вірно. І це підводить до другого пункту. Діоніс. Він Бог, що двічі народився, що помер і воскрес. Його культ пропонував шлях до очищення і спасіння через містерії. Це пряма альтернатива холодному, ієрархічному, державному олімпійському культу. Діоніс Загрей – це Бог страждання і екстазу, він набагато ближчий до людського досвіду. Його історія – це фундамент для цілої містичної релігії, яка, по суті, кидала виклик офіційній. Це підривна теологія в чистому вигляді.
Добре, тепер ми спускаємося з Олімпу у світ смертних. 4-та секція буде присвячена напівбогам, царям, синам Зевса, які заснували династії та міста. У них, як ні в кому іншому, втілилася подвійна спадщина їхнього батька. З одного боку – потенціал для встановлення божественної справедливості на землі, а з іншого – схильність до катастрофічної гордині, до того, що греки називали «хюбріс». Розглянемо глав 6 та 7, які присвячені двом синам, що після смерті стали суддями в підземному царстві – Міносу Критському та Еаку Егінському. Їхні земні шляхи кардинально відрізнялися. Правління Міноса було затьмарене божественним прокляттям, що призвело до народження Мінотавра. Він – символ могутності, але й жорстокості та обману. Еак, навпаки, був настільки відомий своєю справедливістю, що самі боги прислухалися до його молитов. І тим не менш, обоє були визнані гідними вершити суд над душами померлих. Зачекай, ми так легко використовуємо термін «напівбог», але чи визначили ми його параметри? Що це взагалі означає в цій міфологічній системі? Визначення нащадок Бога і смертної є точним, але, по-моєму, неповним. Який їхній онтологічний статус, де вони знаходяться? Вони мають надзвичайні, часто надлюдські здібності, але вони смертні. Проте їхня смерть часто не є кінцем. Геракл стає богом, Еак і Мінос стають суддями в потойбіччі. Їхній статус є проміжним, вони на межі. І найголовніше, чи є їхнє божественне походження благословенням чи прокляттям. З одного боку, воно дає їм силу, з іншого – робить їх мішенню для гніву богів, як от Гери, і прирікає на життя, сповнене випробувань, що виходять далеко за межі людських. Це не просто біологічна класифікація, це екзистенційна дилема. І глава 8 приводить нас до найяскравішого прикладу хюбресу – до Тантала. Як син Зевса, він був удостоєний неймовірної честі банкетувати з богами на Олімпі. Але він зловжив цим привілеєм. Спочатку, кажуть, він викрав амброзію та нектар, а потім, у найвищому акті гордині, він вирішив перевірити, чи справді боги всезнаючі. Він убив власного сина Пелопса, приготував його і подав богам на бенкеті. Всі боги, крім неуважної Деметри, яка сумувала за Персефоною, одразу розпізнали страшну страву. За це Тантал був засуджений на вічному Кевтартарі. І цей жахливий злочин Тантала започаткував прокляття, що переслідувало його рід, дім Атрея, протягом багатьох поколінь. Це відкриває перед нами абсолютно новий інтелектуальний коридор для аналізу. Як сучасна біологічна система може пояснити таку, здавалося б, містичну ідею, як багатопоколіннєва передача травми? Давайте спробуємо використати вкладену аналогію. Давайте розглянемо концепцію епігенетики. Це відносно нова галузь біології, що вивчає, як зовнішні фактори, наприклад, сильний стрес, голод або психологічна травма, можуть вмикати або вимикати певні гени, не змінюючи при цьому саму послідовність ДНК. Ці зміни, ці епігенетичні мітки можуть передаватися нащадкам. Тобто, це фактично наукове пояснення того, як гріхи батьків можуть буквально на біологічному рівні впливати на дітей та онуків. Саме так. А тепер застосуємо цю аналогію до нашого міфу. Крок перший – злочин Тантала – це початкова екстремальна травма. Вона змінює експресію генів його роду, створюючи біологічну схильність до насильства. Крок другий – його нащадки Пелопс, а потім Атрей і Тієст успадковують цю схильність. Крок третій – коли Атрей вбиває синів Тієста і годує ними брата, він не просто коїть злочин, він посилює епігенетичну травму. Прокляття стає біологічно глибшим. І крок четвертий – цей цикл триває, доки суд над Орестом в Афінах не символізує перехід від родової помсти до державного правосуддя, що ніби очищує рід на соціальному рівні. Таким чином, міф про прокляття можна розглянути як дивовижно точну метафору для передачі поколіннєвої травми. 5-та секція, вона присвячена двом найвідомішим, найпопулярнішим героїчним синам Зевса. І тут ми дослідимо сам архетип героя через призму вічного конфлікту. Що визначає їхній шлях? Непереборна доля, визначена богами, чи їхня власна надлюдська сила та воля? Почнемо, звісно, з глави 9 – Геракл. Його ім'я – Гераклес. Парадоксально означає «слава Гери», і все його існування визначається, по суті, 3 основними векторами. Його неймовірна божественна сила від Зевса, його глибокі людські страждання від смертної матері і невпинний всепоглинаючий гнів Гери, який є каталізатором майже всіх подій його життя. Його життя – це суцільний парадокс. Ім'я Геракл – слава Гери.
Але саме Гера була причиною всіх його страждань. Вона переслідувала його з народження ще в колисці і до самої смерті. Його знамениті 12 подвигів – це ж не акти героїзму заради слави. Це покута. Покута за вбивство власної дружини Мегари та дітей, скоєне під впливом насланого нею божевілля. І виходить, що його сила не приносила йому щастя, а лише збільшувала масштаб його трагедій. А в кінці найвища іронія. Після життя, зруйнованого Герою, він отримує безсмертя і одружується з її донькою Гебою на Олімпі. Його історія доводить, що божественна сила не рятує від болю. Вона лише робить його нестерпним. Глава 10. Персей. Його історія починається з пророцтва. Оракул віщує царю Акрісію, що його вб'є син його доньки Данаї. Акрісій, злякавшись, ув'язнює доньку в підземеллі, але Зевс проникає до неї у вигляді золотого дощу. І тут ключова відмінність. На відміну від Геракла, чиє життя – це постійна боротьба проти долі, нав'язаної йому Герою, життя Персея – це невпинне, крок за кроком, виконання долі, визначеної пророцтвом. Розглянемо його головний подвиг – вбивство Медузи Горгони. Потрібно визнати, що його успіх практично повністю залежить від божественної допомоги. Афіна дає йому дзеркальний щит, щоб не дивитися Медузі в очі. Гермес – крилаті сандалі для швидкості. Аїд – свій шолом-невидимку. Зачекай, давай знову зупинимось. Чи не зменшується, скажімо так, божественна спонсорська підтримка його героїчного статусу? Якщо Геракл покладався переважно на власну силу, то Персей виглядає скоріше як інструмент, божественний кур'єр, оснащений усім необхідним для виконання місії. Чи є він героєм у повному сенсі цього слова, чи просто виконавцем божественної волі? Його історія змушує нас замислитись над самою природою героїзму. Це внутрішня якість людини чи результат зовнішнього втручання? І це приводить нас до фінальної 6-ї секції. Тут ми дослідимо, як нащадки Зевса і божественні, і смертні вплинули на хід і, що найважливіше, результат Троянської війни, центрального, епохального конфлікту грецької міфології. Війна стає тим остаточним випробовальним полігоном, де перетинаються долі, спадщина та божественна воля. Ведучий. Глава 11 присвячена Сарпедону. В Іліаді він лідер лікійців, один з найхоробріших і найшляхетніших союзників Трої. Він є улюбленим сином Зевса, народженим від смертної жінки Лаудамії. Його роль у поемі – це, по суті, роль трагічного героя, чия доблесть і божественне походження не можуть змінити його визначеної долі. Але перш ніж ми підемо далі, ми зобов'язані провести візуальну звірку джерел, бо тут є проблема. Іліада Гомера чітко називає матір'ю Сарпедона Лаодамію. Це робить його героєм одного покоління, сучасником війни. Однак інші, пізніші джерела, наприклад, історик Геродот, стверджують, що Сарпедон був сином Європи і, відповідно, братом Міноса. А це переносить його на кілька поколінь назад. І ми не повинні розглядати це як помилку чи недбалість, це результат абсолютно різних наративних стратегій. Версія Іліади служить конкретній меті – створити патетичний, трагічний образ улюбленого сина, якого Зевс змушений принести в жертву тут і зараз, під час війни. Це посилює драматизм моменту. А версія про сина Європи пов'язує Лікію, звідки походив Сарпедон, з могутньою стародавньою мінойською цивілізацією, надаючи його роду глибшого історичного та політичного коління. Одна версія для літературного ефекту, інша для політичної генеалогії. Це не суперечність, а багатошаровість міфу. І ось цей момент – це кульмінація для Зевса як батька. Коли Сарпедон виходить на бій проти Патрокла, Зевс знає, що його синові судилося загинути. І він вагається, він розмірковує, чи не варто йому, всемогутньому Богу, порушити долю і врятувати сина. І саме Гера, його вічна супротивниця, цього разу виступає голосом космічного порядку. Вона попереджає його, якщо ти врятуєш свого сина, інші боги захочуть врятувати своїх, і весь порядок долі буде зруйновано. І Зевс, верховний правитель, змушений підкоритися закону, який виявляється вищий за нього самого. Так, давайте проведемо порівняльний синтез, бо це необхідно. Цей момент із Сарпедоном змушує нас запитати, чому боги діють так, здавалося б, непослідовно? Гера активно втручається, щоб знищити Геракла. Зевс втручається, щоб врятувати серце Загрея з попелу. Але тут Зевс свідомо обирає невтручання. Чому така різниця? А можливо, різниця полягає в природі загрози.
Геракл, який може стати богом, і Загрей Діоніс, спадкоємець трону – це фігури, що змінюють правила гри, це потенційні революціонери. Їхнє життя або смерть має фундаментальні системні наслідки для божественного порядку. А смерть Сарпедона, хоч і трагічна, є частиною вже визначеної долі Троянської війни. Вона не змінює космічний баланс. Виходить, боги втручаються не стільки з любов'ю чи ненависті, скільки тоді, коли на кону стоїть стабільність їхньої власної системи. Це знову політика. І це підводить нас до фінальної, 12-ї глави, яка дивовижним чином замикає коло. Пам'ятаєте Еака, справедливого сина Зевса? Згідно з однією з версій міфу, він допомагав Посейдону та Аполлону будувати неприступні стіни Трої, і тоді пролунало пророцтво. Троя одного дня впаде, і станеться це завдяки нащадкам того смертного, хто допомагав її будувати. І справді, в Іліаді наймогутнішими грецькими воїнами є Ахіл та Аякс, обидва Еакіди, онуки сина Зевса Еака. Таким чином, потомство Зевса не лише бере участь у війні, воно є причиною її кінця, виконуючи давнє пророцтво, вплетене в самі стіни міста. І ось ми підходимо до кінцевого питання, яке, звісно, не має простої відповіді. Розглянувши всі ці історії, ми бачимо неймовірно складну павутину причин і наслідків. Чи були нащадки Зевса, від Ареса до Ахіла, просто інструментами в руках вищої сили, долі, що лише виконували заздалегідь написаний сценарій? Чи, можливо, їхні власні пристрасті, їхня сила, їхня гординя та страждання були тими непередбачуваними змінними, які самі створювали тканину долі? Можливо, вони були і тим, і іншим одночасно, мимовільними рушіями, чиї дії були вільними, але чиї наслідки були визначені наперед. Це фундаментальний парадокс, що лежить в основі не лише грецького міфу, а й, можливо, самого людського існування.